платформа Piper Alpha – нафтовий гігант у Північному морі за 170 кілометрів від берегів Шотландії. Платформа вагою 34 тисячі тонн належала американській компанії Occidental Petroleum, одному з найпотужніших гравців на ринку. На початку 80-х Occidental Petroleum почала зменшувати обсяги видобутку нафти, натомість зосередилась на покладах газу. Справи, здавалося, йшли причудово. Усе змінив потужний вибух 6 липня 1988 року. Трагедія на Piper Alpha стала наймасштабнішою техногенною катастрофою у нафтовидобувній галузі у відкритому морі. Потужний спалах та пожежа забрали життя 167 працівників. Вижити вдалося лише 62. Витік газу – серед найімовірніших версій розвитку подій того дня. А ще недотримання правил безпеки на платформі та людський фактор. Згідно з вимогами, персонал повинен перебувати якомога далі від найбільш вибухонебезпечних приміщень. Натомість на платформі газовий компресор був поруч з кімнатою, де знаходився пульт керування. Відтак приміщення, у якому працювали інженери внаслідок потужного вибуху, було зруйновано миттєво. Організувати термінову евакуацію персоналу було нікому. Проте навіть у ці критичні хвилини потік нафти та газу через Piper Alpha не зупинявся. Платформа була підключена до загальної мережі. Відтак вуглеводні й надалі живили смертельний вогонь. Пожежу гасили десятки гелікоптерів. Масштабна катастрофа обійшлася компанії Occidental Petroleum у понад 3,5 мільярди доларів. Нечувані втрати навіть для нафтового гіганта світового масштабу. І хоча людських життів не повернути, катастрофа змусила серйозно переглянути правила безпеки у нафто- та газовидобувній галузі.